Майбутнє починається тут. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет – ідеальний вибір для навчання. Входить до переліку найкращих вищих навчальних закладів України. Більше 13 тисяч здобувачів освіти. За рівнем науково-педагогічного складу – найвища оцінка рейтингу серед вищих навчальних закладів медичного профілю. Наукова, матеріальна та технічна база ЗДМФУ – краща серед усіх медичних і не тільки медичних вишів України. Стрімке зростання показників університету у багаточисельних рейтингах впродовж останніх років – це планомірна робота та грамотна стратегія. Історія університету – це 120 років служіння медицині та людям. Саме тут розроблені перші вітчизняні ліки. Вчені і практикуючі лікарі університету є першопрохідцями у таких важливих галузях, як трансплантологія та ендопротезування, 3D-друк суглобів, стовбурові клітини. Структура університету – це 7 факультетів, міжкафедральний тренінговий центр, навчально-науковий лікувальний тренінговий центр, навчально-науковий медико-лабораторний центр з віварієм, навчально-науковий інститут післядипломної освіти, медичний фаховий коледж, університетська клініка. Спеціальності, за якими ведеться навчання – медицина, педіатрія, стоматологія, фармація та промислова фармація, лабораторна діагностика, технологія парфумерно-косметичних засобів, фізична терапія, ерготерапія. 21 століття – час впровадження інформаційних технологій в освіті. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет – один з провідних клієнтів компанії Microsoft. Фахівцями університету розроблено понад 700 онлайн-курсів на платформі Microsoft Teams. Облаштовано кілька десятків спеціалізованих аудиторій для проведення дистанційних лекцій. Встановлене сучасне обладнання, освітлення, додаткові прилади для максимальної наочності та контролю освітнього процесу. На території університету є сучасний центр для проведення об'єктивного структурованого клінічного іспиту в умовах, наближених до реальної практики. На окремих станціях є все необхідне обладнання для відпрацювання або демонстрації практичних навичок за напрямками внутрішні та хірургічні хвороби, акушерство та гінекологія, педіатрія, невідкладні стани, гігієна та охорона здоров'я. Окрема гордість університету – міжкафедральний тренінговий центр. Оснащення найновітнішим симуляційним обладнанням дозволяє відтворити в реальному часі різноманітні клінічні стани пацієнтів. Віртуальний симулятор пацієнта Body Interact укомплектований різноманітними сценаріями з клініки внутрішніх хвороб, педіатрії, хірургії, акушерства та невідкладних станів. Також на базі міжкафедрального центру працюють підрозділи з акушерства та гінекології, педіатрії та неонатології, функціональної діагностики, реанімаційний та госпітальний зал та підрозділ медицини катастроф. Всі навчальні аудиторії укомплектовані високореалістичними манекенами та сучасним обладнанням для відпрацювання практичних навичок. Все це сприяє накопиченню клінічного досвіду ще на додипломному етапі підготовки майбутніх лікарів. Вивчати анатомію цікаво, коли на допомогу приходять ось такі сучасні 3D-технології. Анатомічний стіл Anatom-H – надсучасна система візуалізації, що дозволяє досконало вивчати будову тіла людини. Таким унікальним обладнанням користуються найкращі заклади медичної освіти. Майбутніх фармацевтів навчають в умовах, максимально наближених до реалій звичайної аптеки. Є можливість працювати з рецептами, механічними терезами та лікарськими інгредієнтами. Поруч – навчальна торгова зала. Тут опановують організацію та економіку фармації. Можна попрацювати за так званим першим столом. Найновітніші технології використовуються і в навчанні майбутніх лікарів-стоматологів. Тут опановують принципи роботи, особливості експлуатації установок, застосування стоматологічних матеріалів, вивчають обладнання та інструменти, які необхідні для роботи у стоматологічному кабінеті. На території університету працює навчально-науковий медико-лабораторний центр з віварієм. Оснащення сучасним науковим обладнанням дозволяє проводити численні дослідження. Зокрема, сучасна лабораторія клітинних культур і біоінженірингу працює над виділенням та дослідженням стовбурових клітин.
Навчально-науково-лікувальний тренінговий центр університету – це 4 тисячі квадратних метрів надсучасних навчальних аудиторій за різними напрямками, манекени, навчально-операційна зала з реальним медичним обладнанням, хірургічними стійками, УЗД-апаратами. Все як в реально існуючій лікарні, до якої незабаром студенти завітають на практику. До речі, лікарня поруч. На базі науково-навчального медичного центру «Університетська клініка» Запорізького державного медико-фармацевтичного університету здійснюється підготовка лікарів-інтернів за багатьма напрямками. Тут розташовані кафедри університету. Можливість практикувати поряд з найкращими лікарями-викладачами університету – безцінний досвід. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет – один з трьох медичних вишів України, у якому збереглася військова кафедра, де готують офіцерів медичної служби запасу з одночасним навчанням на денній формі. Високі технології впроваджені і в роботі бібліотеки, фонд якої складає сотні тисяч екземплярів спеціалізованої літератури. На сайті можна зробити онлайн-замовлення, працює електронна доставка документів, надається доступ до репозитарію, унікального архіву з навчальними, науковими матеріалами і рідкісними примірниками. Працює дві сучасні читальні зали. Для молоді тут ідеальні умови для навчання та життя. Комфортні гуртожитки у затишному студмістечку, що розташовано у парковій зоні. Великі спортивні зали, затишні та просторі приміщення для занять фітнесом, сучасні тренажери для силових та кардіовправ, спортивні майданчики на території. У вільний від навчання час є можливості для творчого дозвілля. Нам є чим пишатись – знання та досвід, традиції та новації, передові технології навчання та унікальні методики. Один з найкращих університетів країни чекає на вас. Відкривайте нові горизонти з медичною освітою в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.